В Україні стартує масштабна реформа ринку автобусних перевезень. Перевагу на маршрутах віддаватимуть низькопідлоговим, доступним для людей з інвалідністю і екологічно безпечним автобусам. Міністерство інфраструктури змінює так звану бальну систему. Якщо раніше перевізника оцінювали за кількістю співробітників авто, то тепер на першому місці буде якість послуг. Ми забираємо повністю державу сфери регулювання автобусних міжобласних на першому етапі перевезень. Ви отримуєте дозвіл на перевезення по заявочному принципу. Мінімальна кількість документів ви принесли, отримали маршрут, ви поїхали. Ми отримуємо конкуренцію, ми отримуємо право вибору для пасажира і адекватну реальну ринкову ціну. Пріоритетом є а. екологічність, б. якість і це доступність для осіб з обмеженими можливостями.